Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». У методах роботи під час війни головнокомандувач ЗСУ суттєво відрізняється від міністра оборони держави-агресорки. Вчора, 8 числа, коли головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний святкує своє 50-річчя, у мережі опублікували відео, яке дозволяє наочно порівняти діяльність українського генерала та міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Відповідні кадри, які були зняті військовими відомствами двох воюючих країн, з'явилися у телеграм-каналі Freedom. На опублікованому відео чітко видно, що Залужний особисто відвідує зону бойових дій та бере участь у плануванні бойових завдань. Натомість Шойгу найчастіше з'являється на військових навчаннях у безпечних районах Росії. Окуповані території України російський міністр відвідувати боїться. Головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному вчора виповнилося 50 років. За час повномасштабної війни він став символом стійкості і мужності, а також руйнівником міфів про військову могутність Росії та другу армію світу. Хотів бути військовим з дитинства. Валерій Залужний родом із Новоград-Волинського Житомирської області. Його батьки були військовими. В одному з інтерв'ю він розповідав, що його дитинство пройшло у гарнізонах. З ранніх років Залужний мріяв стати військовим, але не думав, що дослужиться до генерала. Він закінчив школу та машинобудівний технікум у Новограді-Волинському. Подальше навчання проходило вже у військовій сфері. Перший головком без служби у радянській армії. Залужний здобув спеціальну військову освіту та розпочав службу у лавах Збройних сил вже у незалежній Україні, на відміну від багатьох українських воєначальників. У 1997 році він закінчив Одеський інститут сухопутніх військ. За наступні 8 років пройшов шлях від командира взводу та роти до командира батальйону. Другу освіту здобув у Національній академії оборони, закінчив її у 2007 році із золотою медаллю за вивчення застосування механізованих танкових з'єднань. З 2007 по 2009 рік був начальником штабу, першим заступником командира 24-ї окремої механізованої бригади 13-го армійського корпусу сухопутних військ ЗСУ Львівська область. З 2009 по 2012 командував 51-ю окремою механізованою бригадою. У 2014 році Валерій Залужний став найкращим випускником оперативно-стратегічного рівня підготовки Національного університету оборони України імені Черняховського. Був нагороджений перехідним мечем Королеви Великої Британії. Він також має диплом магістра міжнародних відносин Острозької академії. Реформатор. Після призначення головнокомандувачем ЗСУ Валерій Залужний назвав своєю метою трансформацію українських збройних сил відповідно до стандартів НАТО. А одним із головних пріоритетів у цьому – зміну ставлення до підлеглих. Зміни мають відбутися перш за все у світогляді та ставленні до людей. Я хотів би, щоб ви повернулися обличчям до людей, до своїх підлеглих. Моє ставлення до людей не змінювалося протягом усієї моєї служби, говорив Залужний офіцерам влітку 2021 року. Він упевнений, що нове покоління офіцерів за 5 років зможе повністю змінити армію. Це не це повідбували, як, наприклад, у російській армії, а реальні помічники, які за певним функціоналом скоро підмінять офіцерів. Ми вже почали цей рух і зворотного шляху немає, зазначив він. Залужний підтримує сучасні підходи у бойовій підготовці, будучи командувачем ОК «Північ». Він казав, що доповіді біля карти та написання бойових наказів вже зжили себе. Залужний у 2021 році особисто командував навчаннями на Рівненщині, коли українська армія тільки-но починала вивчати безпілотники «Байрактар» та протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», які успішно застосовуються в боях з російськими окупантами. Залужний попереджав про високу загрозу повномасштабної агресії РФ ще восени 2021 року. Через кілька днів після російського вторгнення генерал оголосив, що плани ворога на бліцкриг та зміну влади зірвані. Після того, як восени 2022 року в Росії оголосили першу мобілізацію, Залужний запевнив, що це не вплине на нашу готовність боротися за свою свободу. ЗСУ знищать усіх, хто прийде зі зброєю в Україну, незважаючи на те, чи добровільно вони тут опиняться, чи через мобілізацію, відреагував він на рішення російського диктатора Володимира Путіна. При цьому Залужний раніше говорив, що перемога України навряд чи надовго убезпечить нашу країну. На його думку, вона дасть перепочинок та час для підготовки до наступної війни з Росією. Взагалі, інтерв'ю з ним з'являються нечасто, але буквально в кожному з них генерал видає базу, озвучуючи ключові принципи протистояння з Росією. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!